Бог завжди має для нас час. Роздуми над Словом Божим на п'ятницю 28-го звичайного тижня, рік перший. Того часу, коли довкола Ісуса зібралися тисячі людей, які аж напирали одне на одного, Він почав говорити насамперед своїм учням. «Стережіться закваски фарисейської, якою є лицемірство. Адже немає нічого прихованого, що не відкрилося б, ані таємного, яке не стало б явним. Тому все, що сказали ви в темряві, при світлі почується. Що на вухо прошепотіли ви в кімнатах, буде проголошено з дахів. Кажу вам, друзям моїм, не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а після цього не можуть більше нічого зробити. Скажу вам, кого боятися. Бійтеся того, хто має владу, вбивши, ще й у геєну вкинути. Так, кажу вам, того бійтеся. Чи не 5 горубців продають за 2 асарії? А жодний з них не забутий перед Богом. Адже навіть волосся на вашій голові все полічене. Не бійтеся, ви кращі за багатьох горобців. Того часу, коли довкола Ісуса зібралися тисячі людей, які аж напирали одне на одного, Він почав говорити насамперед своїм учням. Ісус, який прийшов спасти мільярди людей, знаходить час на особисте спілкування з учнями, з кожним із них. Навколо мене вирують події та перетинаються шляхи багатьох людей. Помічаю, як багато справ потребують перемін. За великі справи не берусь, не подолаю. Натомість малі, такі, що мені під силу, стараюся виправляти, досконалювати. А зайнятися є чим. Сьогоднішній фрагмент Євангелія – це заохочення, щоб у вирі буденних подій знаходити час для особистого спілкування з тим, хто цим усім та всіма керує. Ми недарма звертаємося до Нього, Господи. Цим словом ми визнаємо «Ти Господар Всесвіту, який нічого не забуває, про все дбає, все має на увазі». Варто нагадати собі очевидний з погляду віри принцип. Перш ніж до чогось братися, треба поспілкуватися особисто, щиро та сердечно з тим, хто всім управляє. Навіть якщо я робив це безліч разів, і навіть якщо прекрасно знаю свою справу. Мить спілкування з ним стає тим самим вирішальним моментом, який надає нашим старанням якості та вічного сенсу. Він завжди має для мене час і чекає. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.